2 серпня відбулось засідання 16-ї сесії Тисминицької районної ради 6-го демократичного скликання. На сесію прибуло 63 депутати районної ради із загальної кількості 88. Запрошені сільські, селищні, міські голови, депутати обласної ради, керівники підприємств, силових структур. Серед 15 питань, які включені у порядок денний, питання про реорганізацію Підпечерівської школи мистецтв було виключено з розгляду на сесії. За це проголосувала більшість депутатів. Перед початком роботи сесії відводиться час для зачитання заяв та депутатських запитів. Ми, депутати Тисменської районної ради, від імені громади Тисменського району рішуче засуджуємо та вважаємо негідними дії народного депутата України Володимира Кубчика, який, підступно вийшовши з фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», продовжив ганебний процес тушкування в українському парламенті. Самовільно відступивши від проголошених ідейно-політичних поглядів, цинічно прикриваючись іменами лідерів опозиції, Володимир Кубчак не лише дискредитував себе, але й зрадив тих чисельних виборців, які віддали за нього свої голоси. А моральність вчинку Володимира Кубчика лише підкреслює його ж передвиборча кампанія, під час якої політик, жорстко засуджуючи тушкування як негативне явище, що присутнє в українській політиці, неодноразово наголошував на необхідності складання депутатських повноважень такими особами. Натомість, як засвідчила практика розгортання парламентського процесу, вже через півроку після закінчення виборів пересторогою тушкування для багатьох із обранців не стали ні взяті перед громадою зобов'язання, ні особисто складена на святому письмі присяга. Політичне зрадництво в рядах опозиції, що знайшло безпосереднє відображення серед політиків-обранців від Івано-Франківщини, це виклик, на який кожен зобов'язаний дати категоричну відповідь. На порядок денний поставлено не лише особисту політичну відповідальність, але й нашу колективну гідність. Громадськість Тисменського району вже дала належну оцінку вчинкам зрадника Перешиванця. Вимагаємо невідкладного складання ним своїх депутатських повноважень. Звертаємось водночас до усіх політичних сил з наміром переосмислити та зробити належні висновки задля недопущення в своїх рядах політичного зрадництва в майбутньому. Це сприятиме якісному посиленню взаємодій між національно-демократичними політичними силами, що особливо важливо у вимірі перспектив 2015-го та реалізації головної мети у боротьбі з режимом. Слава Україні! Депутат районної ради Василь Гавадзін у своєму депутатському запиті акцентував увагу влади на упорядкування автобусної зупинки в місті Тисменці по вулиці Костя Левицького. Після цього сесія почала роботу згідно порядку денного. Оскільки всі питання, що виносяться на розгляд сесії, детально розроблялись та проговорювались на засіданнях постійних комісій та президії районної ради, тож за більшість питань порядку денного депутати голосували без повторних доповідей. А це блок питань, що стосується районного бюджету, зокрема про внесення змін та затвердження звіту щодо його виконання. Також депутати проголосували про ряд районних програм та стан розвитку підприємництва в Тисменицькому районі.